Таким образом Україна все-таки отримала свою незалежність? Путем боротьби, путем... Вибачте, или все-таки зрозумів. В результаті розпаду Совєтського Союзу, що стало більше, или совокупність факторів? Спочатку цей питання, потім підемо далі. Пробачте, впала на голову. Ніхто, на відміну від грузинів, на відміну від прибалтів, навіть азербайджанців, котрі чимало крові пролили, на відміну від узбеків, які стояли на порозі страшної традиційної війни зі своїми сусідами східними, киргизами і таджиками, нам ця незалежність впала на голову. Нашим... Я не ждав, чесно говоря, такого відповіді. А Україна не відстоювала свою... Я ж вам кажу, дошукатись когось із наших майбутніх батьків, фундаторів і так далі, не можна було. Виявляється, вони сиділи і писали декларацію про незалежність, там кілька рядків, а потім нещодавно хтось із них проговорився, що насправді вони заважали Левку Лук'яненку вносити туди будь-які пункти, котрі можуть стривожити комуністів. Зокрема, декларація мала називатися універсалом на взірець Центральної Ради, планувалося перейменувати Верховну Раду в Центральну Раду, планувалось багато речей, але вона впала на голову. І через те подальше ставлення ми ще якось в стані ейфорії протрималися до референдуму, оце те, що нас єднало. А потім, даруйте, я далі помовчу, хай поговорять інші, а потім як кролі почали плодитися численні політичні партії, а потім виринула на президентських історичних виборах пів копи кандидатів від національно усвідомлених замість одного єдиного кандидата, а потім комуністи, котрі згодні були на все тоді, в перші дні, навіть на дозвіл багатожонства в Україні і прийняття ісламу поголовно, вони на це були згодні, аби їх не розстрілювали, підняли голови і почалось, вибачте, те, що називається хорошим словом з тих часів, майданне слово з перших майданів – ганьба. Ваше мнение? На кого свалилась эта независимость? Незалежність звалилась на людей, на невеликої групи, сотню, ота сотня, парламентська сотня народного руху, з яких, ну скажімо так, багато хто не був готовий. Люди розраховували на те, що це буде тривала боротьба, молилися про те, щоб це була еволюційна боротьба, щоб не повторився грузинський там чи бакинський досвід. А воно раптом. В них навіть не було зв'язку з Москвою, уявіть собі. Був такий Дмитро Марков, він працював на мовленні на закордон, шеф англійської редакції. В нього повимикали ж, Москва повимикала ГКЧП все, а в нього працював канал CNN. Про це змовники не знали. І він прямо з каналу CNN дзвонив хлопцям із народного руху, своїм друзям, і повідомляв, перекладав їм на ходу синхронно. Оце було єдине джерело інформації. На третій день вже щось розвиднулось. Потім два дні провалу, 22, 23, 24, виринає декларація про незалежність, і отут всі чи то виносять в прапор, чи то втягають цей знаменитий гігантський прапор. А потім уже суміш здивування з ейфорією, а потім і так далі, і так далі, і так далі. Не буду говорити, боляче. Так от, що було на момент 17 марта 91-го року? Був референдум, тобто процеси в совєтському обществі, вже це був ісход перестройки, якщо говорити вже, как состоявшемся факте, периоде, да, и слишком появилось много политических сил разных, то есть национальное возрождение в разных республиках, в том числе в Украине. Если говорить о заслуге тех руховцев, то на самом деле они, да, их роль состояла в том, что они тему эту независимости подняли в 90-м году флаг, над мерією на Київській був поднят. 24 липня ми з Наталією при цьому були присутні. Невеличка, кілька тисяч людей. Той же самий отець Петро освятив на Софії цей прапор і приніс, а навколо стояв розгодований натовп, одягнутий від ательє комунар, це цікіське, і плювався, і проклинав. І от в 90-му році була прийнята
декларация о суверенитете, государственном суверенитете 16 июля. Эта декларация фактически стала предтечей того, что стала актом независимости. Вообще, о чем говорила декларация, символом чего она была? Во многих республиках бывшего Союза, тогда еще союзных республиках, в самой России в том числе, появились тенденции к суверенизации, потому чтобы получить свой суверенитет, то есть как бы переоформить свой статус внутри Союза. И вот референдум 17 марта 1991 года, он был, как говорят, референдум за сохранение Советского Союза. На самом деле там была интересная формулировка. Союз не Союза Советских Социалистических Республик, а Союза Суверенных Социалистических Республик. И знаете, 70% избирателей Украины, которые пришли в этот день на избирательные участки, проголосовали за то, чтобы в обновленном Союзе Украина была, то есть за сохранение обновленного Союза, где Украина суверенная республика, социалистическая. Уточните еще раз, это в каком году? То есть это 17 марта 1991 года. И там тоже народ поддержал за. Да, суверен, воссоздание. То есть... Я перепрошую, народ підтримав не стільки незалежність, скільки суверенітет. Хороше суверенітет, таке слово, тому що суверенітет пов'язувався не стільки з ідеологічними високими засадами, скільки з правом власності на те, що має та чи інша то республіка. Децентралізація времен Горбачова в кінці Совєтського Союзу. От зараз у нас багато говорять о зміненнях Конституції, децентралізація. Передача, то есть больше суверенности республикам, потому что согласно учредительным документам Союза Советских Социалистических Республик, эти республики, они на равных вошли, то есть чтобы уменьшить власть вот этого центра над республиканской надстройкой, вот все эти процессы и проходили. А вот в августе, 19 августа 1991 года вдруг происходит ГКЧП. Очень драматические события, действительно по телевизорам вот, крутили «Лебединое озеро», лидеры ГКЧП, трясущаяся, сбивчивая речь. Это было потрясением для многих. Почему вдруг потом изменились общественные настроения? Да, допустим, потому что увидели этих коммунистов. У нас сейчас принято говорить, что на востоке Украины, на северо-востоке Украины, вот они промосковские. Нет, там коммунистов не любили, даже не были, пускай и тут, но не любили. Уже коммунисты заврались. К сожалению... Перепрошую, пане Володимире, згадайте, ще в 90-му, здається, ну в 91-му точно до ГКЧП, до всього, донецькі шахтарі викидали парткоми з своїх шахт. Да, викидали за ворота. В тому числі і Петя Симоненко вилетів серед інших. Да, було тут. І в ітогі настроєння змінились після чого? Когда Борис Єльцин, покойний, когда ГКЧП, то есть виступили в Москві проти місцевої общественность в Москве выступила против ГКЧП, и вот Борис Ельцин вышел на танк, собственно говоря, благодаря этому он и стал, наверное, президентом России. Я знаю, в 17-м уроке сбройный да, шмат. Да, на танк. И сказал, что мы, вот Российская Федерация, там и так далее, мы вот армию себе подчиняем и так далее, и тому подобное.